9:30 на площі перед міською радою Кропивницького зібрались учасники акції. У руках тримають плакати з написами «Захистіть підприємців європейського ринку від свавілля сім'ї Онулів». «Правда і закон на нашій стороні, сім'я Онулів, не забирайте нашу власність». Учасниця акції Лариса Соломенникова розповідає, чому прийшла на акцію. В 2006 году мы приобрели 3 торговых места. У 2006 році ми з чоловіком придбали 3 торгових місця за 6 тисяч доларів. Ми брали кредит у банку. Потім у 2017 році ми дізнаємося, що це вже не наше. Учасниця акції Тетяна Данилова каже, на територію ринку європейський купила магазин. Три роки в октябрі буде. Ми 3 роки ми боремося за своє право працювати на своїх робочих місцях. Всі місця викуплені підприємцями. Але Онул обманним шляхом оформив це все на себе. Ми через суди та звернення до міської ради намагаємось повернути собі своє право на власність. Ми хочемо працювати чесно і платити оренду, але оренду за землю під нашими магазинами, а не за наші магазини, які ми особисто купили. Тому ми вчетверте приходимо на сесію. Каже, через карантин на сесію піти не можуть. За порядком під час акції протесту слідкує поліція. Акція має мирний характер. Дані громадяни не порушують громадський порядок. Поліція при цьому присутня для того, щоб забезпечити і уникнути, якщо можливі якісь провокації або інші протиправні діяння, для того, щоб попередити дані події. Близько 30 осіб зібрались на цій акції. На площі учасники протесту простояли годину. За словами учасниці акції Лариси Соломенникової, якщо ситуація не вирішиться, то підприємці перекриватимуть дорогу на Київ. Це ринок європейський у Кропивницькому. Магазини на території ринку є власністю підприємства «22 вік», каже директорка Алла Пунько. Говорить, 40 підприємців з 6 сотень, які орендують магазини на ринку, 3 роки тому не уклали з ними договір суборенди. Ці борці за справедливість, значить, вони без жодної правової підстави, без договорів оренди, на протязі вже близько 3 років здійснюють свою діяльність. Ми власники, і власник встановлює якісь порядки на ринку, і вони повинні придержуватися, кожен підприємець, який підписав договірні відносини з нашим підприємством. Але ці люди цього не зробили. Додає, нині цю справу вирішують у суді. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.